Hello. Наш земляк з першого дня повномасштабної на фронті воював на Донеччині, звільняв від агресора Слобожанщину, де і отримав важке поранення. Але він не пав духом та продовжує проходити службу в Збройних силах в рідному місті. Вітаємо оплесками мужнього українського воїна. Те, що я забив м'яч, сподіваюся, це приведе до перемоги ФК Поділля. Емоції переповнюють, тому що, ну, як всі звичайні хлопці грали в дитинстві в футбол, завжди мрія була відкрити, скажімо, якусь таку подію. На даний момент вболіваємо за ФК Поділля, перемоги їм. Це Поділля Хмельницького! Поділля Хмельницького! Не треба забувати про те, завдяки чому зараз проходять такі дії. Тобто на даний момент хлопці грають в футбол, інші хлопці боронять нашу неньку. Тому ніколи не треба забувати, завдяки кому можуть проходити таке дійство. Під час футбольних матчів це вже традицією стало. Таким чином ми намагаємось віддати шану нашим мужнім захисникам, звернути увагу хмельничан, що справжні герої, вони поруч. Чому саме Женя Чабан? Звичайний хмельничанин до і справжній герой зараз. Це приклад для нашого суспільства. Він воював на Донеччині, звільняв Слобожанщину і там і отримав важке поранення. Але справно навчився користуватись лівою рукою, продовжує військову службу в Збройних силах тільки у рідному місті.